На Черкащині триває весняний призов. Термін його проведення – з 5 травня по 30 червня. До служби в армії планується залучити близько 500 строковиків. Перша сотня хлопців перед відправкою до місць служби отримала настанови в обласному військкоматі. Вже за кілька днів ви будете навчатися в навчальних центрах. Ви будете освоювати складну техніку і озброєння. Всі ці знання, які ви отримаєте, я хотів би, щоб вони знадобилися тільки в ваших спогадах, при тренуваннях. На нашій землі наступив мир, закінчились бойові дії, і всі ми з вами жили в мирній, незалежній, багатій європейській країні. Я вам всім зичу міцного здоров'я, сімейного благополуччя, успіхів, батькам, рідним, близьким, найшвидше дочекатися своїх синів, братів, мужніми, настоящими, згартованими, настоящими чоловіками, настоящими захисниками. Я вам бажаю успіхів і до зустрічі на Черкащині. Ми всі знаємо, що буває з країною, коли немає сильної армії. Коли роками планомірно знищували Збройні Сили. І стіною на захист суверенності, незалежності нашої держави стали добровольці, взявши в руки зброю. Досить великою ціною, високою ціною дісталася нам ця боротьба. Ви майбутнє Збройних Сил України. Ви майбутнє прикордонної служби. І вам є на кого рівнятися. На сотні тисяч наших українців, наших земляків. На жаль, тисячі українських героїв вже вписані в новітню історію України. Боротьби за волю України. І згадуючи легендарний генерал-майор прикордонної служби Ігор Момот, депутат Черкаської обласної ради Анатолій Чупилка, черкащанин, боєць батальйону «Азов» Сергій Амброс і інші. Ви маєте бути гідними саме цих героїв. Має бути гідними військовим традиціям і військовій присязі. На вас дивляться ваші батьки, хвилюються, ваші рідні, ваші друзі. Ви майбутнє України. Хай береже вас Господь, хай найшвидше запанує мир. І слава Україні! Ви повинні забути про свої дурні амбіції. Ви повинні забути про свої погані звички. Туди ви йдете служити, в першу чергу охороняти свої сім'ї, своїх братів, сестер, батьків, у кого є дружини і діти. Я дуже хочу кожному з вас, коли ви повернетесь додому після закінчення вашого сроку служби, подивитися в ваші очі, і щоб вони були в надії на краще завжди, такі, які вони є зараз. Від імені призовників хочу запевнити, що ми будемо гідні військовим традиціям наших пращурів, козаків славетного Черкаського краю, багатою своїми військовими традиціями. Зобов'язуємося старанно вивчати свою військову спеціалізацію, озброєння, техніку та все, чому навчатимуть нас командири. Бути дисциплінованими воїнами, з гідністю та честю представити Черкащину у Збройних Силах та Державній прикордонній службі. Бажаю всім повернутися зі служби здоровими та зможлілими. Бережіть себе! Слава Україні! Ці юнаки невдовзі розпочнуть строкову службу в армії. Нині вони ще не знають, яким буде їхній шлях військовослужбовця. Проте вже готові одягнути форму, і кожен із них усвідомлює, навіщо прийшов служити. Нам на цій землі жити і виращувати наші слідуючі покоління. Захищати батьківщину. Щоб не нападали вороги, щоб в нас була сплоченість, дисципліна була. Служитимуть хлопці у Збройних Силах України, Державній спеціальній службі транспорту, Національній гвардії та Державній прикордонній службі. Призвали військовозобов'язаних з усіх районів області.
Я вчора особисто спілкувався з призовниками, хочу сказати, що я був дуже задоволений. Настрій бойовий, хлопці готові. Сьогодні ви бачите в строю, ніхто немає таких, хто б на щось поскаржився. Тому я надію, що все пройде у нас добре. Призовники будуть служити в навчальних бойових частинах, не будуть залучатися до зони проведення антитерористичної операції і в частинах, які будуть забезпечені, які забезпечують діяльність Збройних сил. Це бригада охорони Генерального штабу, окремий полк президента, це урочисті зустрічі. Можливо, ви бачили, коли заходи проходять з президентом, завжди є військові в формі. Це все серед юнаків наших, які стоять в цьому строю. Завтра буде з карабіном. В гарному формі одягу військові стояти поряд з президентом наш земляк. Звісно, серед чоловіків призовного віку сьогодні чимало й таких, хто усіма правдами і неправдами намагається ухилитися від служби в армії, зазначає Євген Курбет. Ухилення є різне. Ухилення від виконання військового обов'язку, відправки на збірний пункт. Повістка вручається для проходження медичного огляду і повістка для відправлення. От зараз призовники, які стоять в строю, вони отримали повістку для прибуття. Всі, хто не прибув за повістками для відправки до Збройних сил, підлягають кримінальній відповідальності. Всі, хто ухиляється від військового обліку, ми проводили прес-конференцію, пам'ятаєте, адміністративна відповідальність. Зараз у нас в області не з'явилося до збірного пункту понад 11 тисяч призовників. Це дуже серйозна проблема. Ми її піднімали на рівень обласної адміністрації. Відповідно до закону України про загальний військовий обов'язок і військову службу передбачено розшук, доставка призовників здійснюється органами Національної поліції. Оповіщення, збір і доставка до військових комісаріатів покладається на органи місцевої влади державної, самоврядування, керівників підприємств, установ, організацій. Тому в цьому є проблема. Законодавство змінюється. Дещо неврегульовані питання законодавчі, приведу такий приклад. Щоб людину примусово доставити, Національній поліції потрібно рішення суду. Щоб рішення суду, він повинен дати пояснення. Якщо він не з'явився, він пояснення не дав. Тому є деякі проблеми. Що робить військові комісаріати? Списки ці узагальнюються. За місцем проживання передаються до правоохоронних органів. Тому можуть виникти у призовника серйозні проблеми. Отримання закордонного паспорту, виїзд за межі України. Якщо людина притягується до відповідальності, проблеми вступу, це про що каже? Низькі морально-ділові якості. Тому для призовників, я хотів би сказати, для їхніх батьків нічого страшного немає. Призивається всього-навсього 554 призовники. На обліку перебуває понад 30 тисяч призовників. Громадяни, які мають право на відсрочку, законне, потрібно з'явитися до військового комісаріату, вирішити всі проблемні, спірні питання, свої побажання, є можливість це все питання вирішити. Ні в якому випадку не піддаватися на провокації деяких шахраїв, які, користуючись необізнаністю громадян, незнанням законодавства, хочуть вирішити їхні питання, Я вам кажу відверто, це все провокатори, шахраї. У Державну прикордонну службу України цьогоріч набиратимуть строковиків вперше за 8 років. До цього майбутніх охоронців кордонів набирали лише за контрактом. Готуватимуть зеленокашкетників у 4 містах України. Загалом планують призвати близько 4 тисяч військовозобов'язаних. Дійсно, цього року Державна прикордонна служба тимчасово відновила набір військовослужбовців строкової служби. З чим це пов'язано? Це пов'язано тим, що завдання, які покладені зараз на Державну прикордонну службу в зв'язку з певними подіями, збільшилися. В нас збільшився штат Державної прикордонної служби. І тому тимчасово було прийнято рішення щодо чергового призову. Державна прикордонна служба набирає 4 тисячі осіб з всієї України. Вони будуть всі біля місяцю, відповідно до програми підготовки, проходити підготовку початкову військову в навчальних центрах. Це навчальний центр Державної прикордонної служби України в Черкасах, це Національна академія Державної прикордонної служби, це кінологічний навчальний центр, який знаходиться в місті Великі Мости, і Ізмаїльський навчальний центр, який буде готувати специфічних фахівців для морської охорони. Підготовка буде тривати місяць і, відповідно, після закінчення вони всього будуть в органи охорони державного кордону. Як же зазначав, вони будуть використовуватися на мирних ділянках, якщо можна сказати, державного кордону, де не йдуть бойові дії. Західний, південний, північний регіон.
Нині до навчального центру прибули 15 черкащан. Тут суворі правила поведінки, до них хлопцям доведеться звикнути. Уже з порогу прибулим розповіли важливість служби державі. Душевний стан оцінив психолог, фізичний – лікар. А майбутні командири розповіли про особливості служби. Далі хлопцям зробили типові зачіски для призовників, підстригли під нуль. Майбутні військовослужбовці розповідають, чуприни не шкода. Це тільки перший крок до здійснення мрії – стати прикордонником. Поголили голову сьогодні і черкащанину Максиму. Чому я пішов в армію? Це дуже просто. Я вирішив стати справжнім чоловіком. Багато людей мені казали, що армія робить із звичайної людини чоловіка, який зможе захистити свою країну. Чому я пішов до прикордонної служби? Тому що я вважаю, що кордон потрібно найбільше охороняти. Після оновлення зачіски Максим разом із товаришами по службі приміряли нову форму. Кажуть, такий одяг пасує тільки справжнім чоловікам. Та називають слабкими духом тих, хто боїться відповідальності стати військовими. Потім строковиків оглянули лікарі. Фахівці запевнили, кожен із хлопців готовий до виконання обов'язку перед батьківщиною. Вже невдовзі військові навчатимуться основам несення прикордонної служби. Хлопці, які призвані до нас на строкову службу в навчальний центр, вони будуть навчатися за одномісячним курсом своєї підготовки. За цей місяць основна увага буде приділятися практичному відпрацюванню різних питань, що стосується охорони державного кордону. В основному це тактика прикордонної служби, вогнева підготовка та фізична підготовка. Також передбачається і теоретичний курс військово-ідеологічної підготовки, яка направлена на усвідомлення виконання завдань з охорони кордону, яка направлена на історію Державної прикордонної служби, традиції та звичаї, які у нас існують. Нині строковики готові навчатися та служити батьківщині. Частина із них зізналася, після строкової служби хочуть продовжити охороняти кордони своєї країни. З сьогоднішнього дня я військовослужбовець. Тепер я готовий захищати свою країну.